вивчаю. Всім вітання. Сьогодні у нас справді досить цікава тема, хоча хто, можливо, вже працював загалом в дата-сайенсі, знає, що SVM не така розповсюджена модель, бо ж метод опорних векторів. Але тим не менш, вона досить важлива для розуміння деяких і старих підходів, і, в принципі, можна застосовувати в сучасних реаліях. Поговоримо сьогодні про Support Vector Machines і їх підвиди, з класифікацією, з регресією, що таке взагалі кернел, той самий кернел, який в CNN, але не зовсім кернел, який всередині знаходиться SVM. Ну і загалом, да, давайте починати. Секунду. Да, давайте починати. Розберемо всю таку задачу невеличку базової класифікації. І причому у нас дані мають абсолютно нормальну роздільність, лінійну роздільну здатність. Да? Тобто є два класи, між ними можна чітко провести якусь лінію. І от цю задачу зараз трошки розглянемо. У нас є, да, наші ікси, наші точечки, плюси і мінуси. Да? У нас є ігреки, відповідно, до якого класу відноситься кожен семпл. Це або мінус один, або один. І, власне, що ми маємо, що ми зараз бачимо? Ну, у нас по суті, є функція сігнума, яка передає сигнал, там нулик, одиничка. По суті, така досить стара штука, яка лежить в основі багатьох таких програмно-інженерних речей по типу нормальних алгоритмів Маркова, машин-тюрінг, систем Поста і так далі. Але в нас це просто функція, яка сприймає тету. Тета – це, по суті, лос-функція, функція, яку ми намагаємося мінімізувати в конкретній задачі, транспонована, да, і це, по суті, лос-функція, вона представляє собою, загалом це не зовсім лос-функція, це, скоріше, ваги до лос-функції, тож нам треба зібрати оптимальні значення, але просто ми проганяємо кожен семпл, да, з відповідними вагами через сігном і отримуємо відповідний вихід. Трошки це дивно звучить, дивно виглядає, але насправді це просто лінія, яка буде розділяти кожен клас там з певним маржином. Наприклад, якщо це якась площина, у нас є відстань від найбільш таких неоднозначних класів. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами розглядали логістичні регресії, у нас є там наша логістична функція сигмоїда, да, від нуля до одиниці, і, скажімо, десь близько до нуля, коли значення підходять, дзеркально зліва, там від'ємні значення приходять ближче до нуля, там у нас вже модель, або ж, ну, загалом, да, загалом сигмоїда не так чітко визначає, який клас до кого належить. Там є певні сумніви, певні помилки вже йдуть, наприклад, може бути міскласифікація, помилка першого або другого типу. І загалом це саме концепт, він може, по суті, реінтегруватися на задачу роздільності саме з точки зору SVM. Ми поки що SVM поняття не вводимо, але для нас це буде просто ця пряма, ця лінія, яка намагатиметься якомога краще розділити класи, причому буде рахувати цю ефективну роздільність, оскільки у нас роздільність є лінійною, правда? Вона не буде брати лінію занадто близько, да? Наприклад, до плюсів. Да? Ось так вона не буде цю лінію вести. Хоча так теж можна, теж буде розділеність. Вона не буде надто близько до мінусів, наприклад, теж. Вона буде якраз намагатися зробити оптимальний boundary, оптимальний decision boundary, який от мінімізує відстань, точніше, рівномірно розподілить відстані усередині між самими крайніми семплами. Але насправді у нас є оця конкретна проблема. Те, що я не дивився лекціям, скажу зараз, у мене не було часу навіть там на днях щось переглянути, але да, дійсно, це те, про що я ще не казав, що так можна розділити, да, але так буде байс в сторону мінусів. Чому? Тому що мінуси тоді, наприклад, тут може бути плюсик, да, теоретично, і тоді ми його міскласифікуємо, ми його поставимо як мінус теж, віднесемо до іншого класу. Ну і так само, ось так теж буде не дуже добре. Але це теж рішення, так теж можна зробити. І ось ще останнє рішення, таке фінальне, як ви гадаєте, воно виглядає найбільш оптимальним, правда? Так. От, все, супер. Тут не було питання з підвохом, просто дійсно найбільш оптимально виглядає, тому що відстань між плюсами і мінусами рівно, ймовірно, рівно однаково, рівно віддалені вони, мовно кажучи.
Виходячи з цього, якщо у нас з'явиться якийсь плюсик, да, десь тут глибоко, ми його, скоріше, віднесемо до плюсиків. Якщо мінусик теж біля прямої, він теж буде в мінусиках. Це дуже важливо, тому треба підходити до цієї задачі з вирішенням, от, можливо, якогось прямої залежності, да, як така перпендикулярна пряма, мовно кажучи, да, до семплів, ну, грубо кажучи. Насправді, це рішення теж досить непогане, тому що ми не знаємо, яка лінійність в кожному з класів, чи це плюси не розташовуються чисто вертикально, чи під якимось нахилом, так само і мінуси. Тому це рішення, в принципі, теж може бути хорошим. І, в принципі, зараз ми ще трошки далі закопаємося в цю задачу. Припустимо, що у нас в кожному класі в семплі є якийсь шум. Ну, в плюсах і в мінусах це окіл. Відповідно, ця задача – це фільтрація цього шуму. Ось тут приблизно зображені ці всі лінії, які якось по-різному розділяють, але розділяють плюси і мінуси. Як бачите, якщо ми використаємо три прямі, які транспарентні, трошки червоні, да, рожеві, то вони перетинаються з певним шумом в даних. Відповідно, будуть проблеми з класифікацією, ну і загалом з decision boundary. Чітко червоні прямі – це, в принципі, хороші кейси. Поки що ми не зануримося глибше, не занурюємося, не можемо казати, не оцінюємо, яка з них краща. У нас мало контексту для цього, у нас просто візуальні точки, і в них якийсь окіл з шумом, але все одно, приблизно так це виглядає. Тобто, в принципі, це те, що я казав, може сильно варіюватися компонента в даних, може бути більше шуму, перепрошую. І в нас будуть вже там відпадає ще одна пряма, можливо, ще одна відпаде. Ну, ми не знаємо про це. Але насправді, да, врешті додаємо ще шум, і виявляється, що це ж таки той то питання, яке я поставив, воно ця пряма, вона найкраще описує роздільність, тому що якщо шум буде зростати, да, в цьому радіусі, в цьому околі, то вона залишиться там last man standing, умовно кажучи. Вона єдина виживає, єдина найкраще розділяє. Саме в цьому і полягає задача SVM, якщо так я наперед зайду, визначення ми дамо трошки пізніше. Знайти ось саме такий hyperplane або пряму, якщо це 2D розмірність, яка розділятиме ідеально, ну майже ідеально два класи, якщо це значить бінарна класифікація. Що ж ми ще не зробили? Ми, в принципі, максимізували дистанцію, відстань до кожної, ну, типу, до decision hyperplane. Hyperplane в цьому контексті може, ну, це наша пряма, да, зрозуміло. Але це також може бути, якщо це 3D простір, це може бути площина. Тому називається hyperplane, гіперплощина. Да, бачите, ми дійсно максимізували, тому що відстань між крайніми плюсиками і мінусиком, да, крайнім, вони на око вона приблизно однакова. Можливо, так і є. І ось саме за рахунок максимізації відстані ми знаходимо оптимальну гіперплощину для вирішення цієї задачі. Да, така товста decision hyperplane теж, в принципі, має право на існування, але в неї є там свої нюанси. Бачите, знову ж таки, згадуємо шум, якщо буде тут такий великий окіл, тут ми вже не знаємо, чи це правда, чи ні, чи вона заходить, ця гіперплощина, в цей шум. Ну і ну, насправді такі підходи теж були. Є. Але там треба дивитися знову ж таки на конкретний кейс, на конкретні дані. Тепер з вами поговоримо. Да, це так підводжу основні концепти SVM, називаю, що таке margin. Дивіться, то у нас є якась дуже така товста гіперплощина, да? Вона ж може бути не маленькою, як ця пряма, вона може бути товстою, але вона може бути і помірної товщини. Ну, якось, можливо, не зовсім як тут, можливо, там трошки менше, вдвічі тонше. Відповідно, оця її потужність, да, оця її скажімо так, по осі, яка поєднує між собою, ортогонально проходить до плюсів і до мінусів, нас цікавить ця розмірність, ця довжина. Абсолютно, типу, абсолютне значення цієї довжини – це margin. Або ж те, наскільки пряма, ну, має в собі товщину, наскільки вона бере зазор на кожен із класів, на кожен з шумів семплів цих класів, і наскільки, ну, типу, по суті, якомога кращою буде площина, відповідно, інтуїтивно здаватися з найменшим маржином, да? Але насправді це не так.
Ну, нам здається, що типу, ось ця штучка вона зможе вмістити більше шуму. Да? Але це не зовсім правда. З точки зору задачі оптимізації, з точки зору задачі оптимізації, з точки зору знаходження кращої роздільної здатності для моделі. У нас може бути пряма, тоненька, вона розділяє, але дивіться, якщо на сум реально багато, дофіга, то тоді будуть проблеми. Тому що ми підлаштовуємо цю пряму під цей шум, і, можливо, вона дасть нам якусь некоректну роздільну здатність, і модель буде погано генералізуватися на нових, ну, на нових екземплярах. Якщо вона буде товста, відповідно, це хорошо. Ми таку строгість додаємо, ми додаємо регуляризацію, що по суті шуму не має бути, але ми теж робимо цей assumption, ми додаємо bias, ми прибираємо, по суті, додаємо, можливо, прибираємо variance, але додаємо теж bias. Ну, це ж можуть бути інші, ну, проблеми загалом статистичного характеру і характеру оцінки конкретно цієї гіперплощини, яка буде розділяти. Decision margin, взагалі такий важливий концепт, SVM модель його знаходить. Вона якраз спирається на те, що в нас сталося. Давайте подивимося, тут дуже гарненько проілюстровано. В нас є наша тета, по суті, вона може рухатися. Це наша пряма, наша роздільна hyperplane. В даному випадку вона взаємодіє з кожними іксами, з кожним іксом, да? Ну, верніше, у нас цікавить крайні ікси, які де можна приблизно провести пряму, де можна зробити роздільність лінії роздільних даних. Ми проводимо пряму, ну і відповідно вона взаємодіє за рахунок matrix multiplication, ну чи просто скалярного добутку. Вона взаємодіє з тетою, з іксом, і ця пряма там може там відцентруватися вліво або вправо. Відповідно, вона шукає крайній клас. Вона шукає класи, які одинички, класи, які там нулики, ну або тут мінус один. Таким чином вона калібрується і протягом там, декількох ітерацій знаходиться оптимальний boundary, оптимальний decision margin. Да, тут буде трошки більш детально. Давайте подивимось. Margin насправді має розмірність завжди 2 на абсолютне значення тети. Ну, в принципі, логічно, тому що тета це якраз оцей степ вліво, степ вправо. Це не зовсім ця пряма, це скоріше її крок, який вона робить для того, щоб описати decision boundary. Так, давайте секундочку. Да, насправді, ну тут по визначенню ширина margin, тобто це те, що нас цікавить, да, це довжина проєкції нормального вектора на гіперплощину. Довжина проєкції рахується ось таким от чином. Да, і звідси ми виводимо, що по суті семпли в нас з різними класами. Тут візуалізація зліва, справа, просто mathematical notation. Зліва в нас там x плюс, справа у нас x мінус. Між ними можна провести з'єднання, да, зробити, ну кажучи, зробити проєкцію вектора нормалі і поділити це на тету. І в кінці, врешті-решт, ну, не на тету, а на абсолютно значення тету. На, боже, як це називається? Я забув слово таке розумне. Потужність? Ні, не потужність. Неважливо. Да, ну і врешті отримуємо по формулі значення 2 на тету. Це чисто математичні речі, для розуміння добре. Я його, трошки по своєму, я дуже мало з ним працював свого часу. Я вам не розкажу в деталях по визначенням, але поки що маємо, що маємо. Ну і насправді для врахування конкретно взаємодії тети з кожним з семплів, з різних класів, ми припускаємо, що наш параметр вектор параметрів, що він нормалізований, і що там все окей, і тоді можна і маржин приховати, і по суті знайти саме оптимальний розкид, мовно кажучи. Я ще раз дивіться, hyperplane, він, я можливо вас трошки заплутав, але ми ще побачимо, можливо, пізніше на картинках, але маржин насправді це якраз ось цей розкид, коли ми допускаємо вліво і вправо. Тобто маржин вліво, тета вліво, да, кажучи, йде, дивиться. Це там, де ми допускаємо, що можуть бути плюси більш ймовірно. Там, де зліва, ми допускаємо, що можуть бути мінуси більш ймовірно, тому що це рівно віддалені типу, точки. Да? Але це не гарантує нічого. Гарантія у нас йде тільки з повним маржином. Не з половиною, а з повним. Тобто
з маржином, який охоплює всю дистанцію, ми можемо з абсолютною впевненістю сказати, що все, що йде за маржином зліва, це плюси завжди, а справа це мінуси. Ну, відповідно, да. Можна там продумати, що бувають якісь там аутлаєри і так далі, але ми не беремо ці кейси. Тому це типу як такий кістяк, наша роздільна гіперплощина, це кістяк. А конкретно ось ці два кусочки, раз, давайте напевно, краще якось так, цей кусочок раз, цей кусочок два, вони по суті, це наш такий от крок довіри або крок припущення, за рахунок якого ми можемо там визначити якийсь наступний семпл, який буде в цій зоні. Не факт, що ось тут, наприклад, не буде x мінуса, да? Не факт, що тут не буде x плюса. Але в принципі, за рахунок того, це статистичного виводу, можете цим поцікавитися самі, але за рахунок того, що маржин попередньо порахований, що тета у нас відпрацьована по кожному з семплів крайніх, що у нас є це нормальний, чи нормалізований вектор нормалі на проекції вектор нормалі на площину, на гіперплощину, якраз це дає нам assumption, що раніше, ну, типу, що плюси і мінуси були відповідно в лівій і правій частині нові. Да. Формулювання чисто з математичної точки зору. Як бачите, у нас де наша якась функція h, і вона приймає на вхід x, і відповідно ми перемножуємо там з y, тобто з лейблом відповідно. Якщо він, да, він більший рівний одиниці, це типу перша умова. Наприклад, це завжди типу якийсь там індекс, мені кажучи. Друга умова, що одиниця на тету, подивимося, тут двійка на тету, тут одиниця на тету. Ну, відповідно, вдвічі менше, да? Вона збігається до максимума для ось конкретно такого кейса. А якщо, ну, типу, ми ділимо на 2, точніше, ну, точніше, що там у нас тета на 2, ділимо, збігається до мінімуму. Це, ну, теж з точки зору оптимізації, знаходження максимум дістанців на марджин, знаходження максимально можливого напівмарджину виходить. Тому так. Да. Умова, ну тут, по суті, це просто, скажімо, межне граничне значення знизу, ви можете бачити зверху, те, що нас цікавить, це безпосередньо репрезентації напівмарджина і квадрат марджину на 2. Ну, не марк, не квадрат тети, квадрат гіперплощини. Боже, я зараз сам вже заплутаю всіх себе. Ну, таке у нас є формулювання. Зараз подивимось далі. Да, релаксація класів, умова лінійної сепарабельності. Що це таке? Те, що я вам казав, на початку ми пропускаємо, що наші класи лінійно сепарабельні. Між ними можна провести просто пряму, яка їх розділяє. Звідси, да, у нас тут проблема необмеженої мінімізації, да, якими умовами Хінджелу зараз розглянемо, давайте зверху дивитися. У нас той самий терм, який в собі включає одночасно і квадрат, ну, квадрат поділення на 2, тобто, бачите, проблема мін. І додається певний терм з суми всіх псі. Додається новий, ну, по-перше, додається нова грецька літера псі, додається сі за дужками велика латинська. Зараз розберемо. Так само дивіться, другий рядочок другому в нас по суті залишається більш рівною одиниці наш той самий запис в певному індексі, добуток виходу функції лейбла. Ну, так, він у нас більш рівна одиниці, але у нас вже є певний псі іти. Псі-іте насправді це як епсилон. Або, можливо, це не псі, це, да, це можливо і епсилон. Ну, загалом, якщо це епсилон, це великий епсилон, не пам'ятаю аннотейшн. Але те, що тут мається на увазі, що по суті є певна кількість околів, тут ми їх сумуємо. Околи, які? Околи ці самі, якраз що знаходяться в марджині, ну, точніше, в рамках марджина зліва і справа. Що є певна кількість околів по точкам, по семплам, ну не знаю, можете це якось уявити собі як заповнена площина, оця маленька, заповнений цей прямокутник, але типу дуже точково і дуже плотно. У нас є ці околи, називаємо епсилон, для кожного якогось певного індекса, там, да, за визначеним лімітом, там, да, від 1 до n. Ми їх порахували, і ми його там множимо на якусь константу сі.
Це потрібно для чого? Для того, щоб власне зробити зааініціювати проблему необмеженої мінімізації, знайти відповідно найкращі хайперплейни і так далі. Далі, цей PSI також при кожному, насправді при кожному в другій мові PSI в нас завжди, це типу, третя мова, це що він типу не нуль, він завжди невід'ємне значення, точніше, не нуль, не менше нуля. По-друге, з другої умови PSI завжди трошечки коригує з цією наш максимальну одиницю, яка була присутня раніше в записах, ось тут. Коригує, тому що одиниця завики, тобто, наприклад, якщо у нас там є роздільність між класами одиниця, там цей степ, то тоді кожен окіл матиме, кажучи, меншу відстань, ніж одиниця. В ідеалі. Але, ну, типу, не факт, що це не так сильно впливає, тому що, як бачите, якщо у нас значення зліва, отут ще раз, тут ще описується, тут описуються гарантовані семпли. Тут описуються ті семпли, які будуть повністю замарченими і повністю відповідатимуть там полю, частині площини, на якій ми гарантовано отримаємо нові значення плюсів або мінусів. Але там просто тепер це коригується тепер на одну епсилон іти. І врешті-решт ми приходимо до формулювання unconstrained minimization, mini-minimization, да? Тут дуже гарне слово, проте мабуть, просто мінімізація. У нас є сума максимального значення між нулем і одиницею мінус наш лейбл, по суті, формулювання hinge loss. До цього додається це сума, і тут є та сама константа C, яка фігурує трошки вище, і додається наш той самий тета квадрат на анфо. І це, по суті, ми намагаємося знайти мінімум цієї функції, мінімізувати, знайти, підібрати таку тета, підібрати справді, ну, не знаю, там, чи сі підбирати. Сі теж, сі насправді не те, що підбирається, там, побачите, що це таке сі в контексті там, машинного навчання, конкретно в прикладах практичних, але це, я вам скажу, трошки інша штука, але вона теж підбирається. Це про регуляризацію трошки. Тут трошки багато складної якоїсь нотації. Ну, давайте подивимося. Ну да, метод множників Лагранжа. Я не знаю, чи ви вчили раніше, проходили десь або в Могилянці, або ні. Я не знаю, до речі, склад вашої групи детально, хто з яких ВНЗ, але тим не менше. Я, наприклад, особисто з Лагранжами познайомився. Ну так, я про них знав ще на бакалавраті, але гарно познайомився з ними я саме на ПМ на магістерці, десь на першому курсі влітку. І потім пізніше теж вони були на другому курсі, на другому році у вас теж будуть. Множники Лагранжа, ми намагаємося вирішити ось цю задачу. Просто зараз уявімо, що ми вирішуємо цю штуку. Просто задача мінімізації в умовах, ну, типу, в теорії оптимального якогось керування, да, там, чи теорії оптимізації. Що у нас є? Ми підбираємо з допомогою множників Лагранжа коефіцієнти лямбда. Лямбда у нас іте, лямбда жіте виходить, дві лямбди тут. Ну, загалом розклад. Трансформацію першої частини відбувається наступним чином, що у нас де там д'ємна сума, перший множник, плюс от на друге. Там просто йде часткою. В чому сенс, якщо короткий сенс підходу множників Лагранжа, ми розбиваємо нашу якусь складну функцію, розбиваємо її на частини, створюємо, вводимо додаткові множники. Це може бути один множник на. Наприклад, на якусь, ну, напевно, підчастину функції, наприклад, лямбда 0, лямбда 1, лямбда 2, якщо там три підчастини, три умови там, або що. І потім ми робимо, що таке лямбда, взагалі це просто множники, на які нам треба знайти, і потім ми їх зробимо заміну, і врешті-решт отримаємо оптимізаційний, ну, типу, solution оптимізації, задача оптимізації, тобто якісь корені рівняння якось там, чи системи рівнянь. І лямбда виходить в цьому випадку, просто фігурує протягом всього дослідження, так би мовити, цієї математичної задачі, вирішення точніше. І ну, там, по суті, задача сводиться до знаходження часткових похідних, там x часткова похідна по x для x, y, по y для x, y, ну там і так далі. Там є різні кейси, там x, y, z зазвичай фігурують три змінні. В нас тут, по суті, дві змінні, в нас x і y лише. І додаємо, тому, власне, тому що у нас x і y, тому у нас буде лямбда і лямбда g. Тут у нас лише, типу, дві лямбди. Ну, да, повірте мені на слово, поки що, ну, але якщо не хочете вірити, можете завжди перевірити, почитати. Ну, тут у нас розклад іде зверху наступним чином. Да, ось ця сума негативна раз на лямбда і t, плюс половина суми ось такої композитивної, да, по і тим, і по читам, тобто for, два цикли, подвійна сума,
Там у нас вже йде фігура, яка як лямбда і, то так лямбда жіта, окремо допитки лейблів, окремо пара йде іксів з різними індексами, тобто попарно. І це пробуємо мінімізувати. При цьому лямбда, кожна лямбда у нас завжди невід'ємне значення раз, і вона не більше за якийсь параметр c або c. C, як я вам вже трошки сказав, це параметр регуляризації, який, по суті, обмежує, чим менше він, тим більш строга модель буде. Чим більше він, тим більше, так мовити, свободи в моделі. Ну і в кінці, що добуток всіх, що сума всіх добутків параметра першого нашого лямбда і того завжди буде нулем. І в нас іде завжди, да, тут є примітка, що в нас іде там, бачите, казав, пара x і x жита. У нас рішення цієї конкретної задачі оптимізації, мінімізації, воно залежить лише від попарного продукту, попарного множення. І це попарне множення відбувається саме з кожним семплом з датасету і їх лейблами. Тобто, бачите, це про що тут мова внизу? Це якраз про цей кусочок, що ми ці множники Лагранжа намагаємося знайти, але в нас добуток іде, бачите, добуток раз, добуток два, попарно. З кожним із індексів, тобто це таке квадратична складність, скажімо, іде. Да. Є proof. Можете подивитись. Зараз це не буде, у нас часу небагато. Да, насправді, лекція досить маленька, можливо, подивимося proof, якщо хочете, але давайте так. На загальному рівні чи є якісь питання? Так, щоб, я не знаю, себе не відчував неловко, що щось не поясню нормально, чи не поясню нормально, чи є в когось якісь такі прям зауваження або що. Це просто чиста теорія, чиста мутант, щоб розуміли, щоб на машинному навчанні нас читати не лише там, як робити fit predict, кросвалідацію і так далі, щоб трошки знати, що ж там під капотом. Тут у нас множники Лагранжа, проблема конкретно полягала в знаходженні і хайперплейна, і марджина, да, там, половина. Ну і тут така векторна алгебра лінійна, кажучи. Тому тут, в принципі, якось так. От тоді давайте рухатися далі до більш таких важливих деталей, на мою думку, з точки зору практичного застосування. Що ж таке? Да, генералізація до нелінійних, до hidden boundaries. Уявіть, що в нас є дані, ну зараз подивимося. Сподіваюсь, поняття кернела, що в нас є якісь дані, які не лінійні. Наприклад, в нас зліва картиночка класична, да? X просто. Просто функція y рівня x. І мінус у нас зліва, плюси у нас справа, а по центру, точніше, мінуси зліва, мінуси справа відцентровані. А в околі там двоєчка, там якісь плюси, наприклад, в такої функції. Ну і що тут скажете? Де тут, як тут пряму провести? Якось по діагоналі, ось так? Чи я не знаю, ще якось по іншій діагоналі, чи в розріз, нічого не вийде. Тобто немає лінійної роздільної здатності в даних. А справа випадок дуже хороший, це, ну, типу, парабола. У нас є x квадрат, у нас тут плюсики. Є далі йдуть мінусики, і ми чітко можемо провести одну лінію. Це, звісно, хорошо. Але у нас є таке поняття загалом в ML і в математиці, в векторних просторах, як переміщення або мапінг в новий feature space, в новий простір незалежних змін. Ну, типу, шапочка, x circumflex. Функція, яка це робить? F, фі, точніше. У нас input space, бачите, один, feature space інший. Тут у нас 2D, тут у нас 3D. Знову ж таки, в 2D все якось дивно розділяється. У нас якась крива, стрьомна, не знаю, який придумати, який намалювати. В 3D в нас чисто красива гіперплощина, бачите, там є от чисто простір між синенькими, червоненькими шариками, і ми їх поділили. Ідея в чому заключається? Якщо класи якісь нелінійно сепарабельні, ми можемо завжди їх замапити в якийсь вищий порядку простір, де вони будуть лінійно сепарабельні. Тобто вони будуть ділятися не прямою, а площиною, але будуть все одно лінійно. Все ж таки, повертаючись до цього
складного кейсу з conjugate problem, ми її розібрали. Пам'ятаєте, ці всі значення залишаються тими самими, що в нас тут сума всіх добутків нуль, а лямбда обмежена сішкою і невід'ємна. Зверху у нас все те саме, що й було, але тут замість xit і xjt у нас вже йде композитна функція, просто вкладена фі. Фі зможе, та сама функція, яка зверху тут була зображена, це функція, яка переводить в інший простір, в інший feature space. І ми, в принципі, зацікавлені лише в оновленні значень, так само попарних добутків. Але, нас не цікавить оновлені значення, нас не цікавить сама функція мапінгу. Чому? Дивіться, визначення. Ну, що таке kernel? Або ж кей? В CNN це згортка, ядро згортки 3 на 3, 5 на 5 чи на 7. В машинному навчанні, в контексті SVM, це ось яка функція, яка має, там, по суті, композитна, да? Вона там від двох змінних, скажімо так. Причому змінні, вони взаємопов'язані, да? Бо це нам та сама зміна, але яка зазнала трансформації, наприклад, взяли derivative по ній, да, x'. Да, це все оперується в реальному, ну, в real space, real number space. І в нас, по суті, kernel – це просто пара зазначених функцій, да? Функцій мапінгу, як бачите, яка переводить x в h. H це простір Гільберта, це ще, не знаю, якщо хтось знайомий гарно, або більш-менш знайомий з топологією алгебраїчно, це якраз буде знати, про що мова. Але загалом, так, да, це ще один із простарів, який працює з множинами, з елементами, з околами і так далі. Для простоти це залишаємо поки що так, тому що мапінг нас не так сильно буде цікавити. У нас є kernel, який просто бере на вхід 2 ікси і переводить їх в Hilbert Space, виходить кожен індивідуально. І x і x prime. Ось так визначається kernel на математичному рівні. Є лема, за якою функція k визначається як kernel тільки тоді, коли вона симетрична і невід'ємно визначена. Бо тут вже в нас пішли теж алгебрична топологія, вже пішли умови, якісь мінімальні умови для, скажімо, для кернела, скажімо, як для якоїсь дистанції, але трошки в іншому концепції, в іншому ключі. Тут, по суті, да, у нас тут складна декомпозиція з функції йде. Але давайте трошки спробуємо розібратися. По суті, у нас є на вхід x, x prime. Для кожного, ну, це буде, по суті, цей kernel тоді, коли для кожної пари такої x, x prime, ми рахуємо невизначені інтеграли. Дивимося, що у нас тут буде під ними. Інтеграли, ну, типу, зовнішні, внутрішні, вони, по суті, мають однакову основу по x. А при цьому всередині в нас де наш kernel, який перетворює, да? Пам'ятаєте, перетворює кожну з підмножин в Hilbert space. Є якась функція g від x, g від x prime, і у нас тут, знову ж таки, дуже, дуже прикольний інтеграція йде по dx, по dx prime. І це все теж обмежується умовами, що для кожного g, який... Для кожного g, типу, що, ну, по суті, x, ми оперуємо реальним, ну, справжніми, дійсними числами, да? І, по суті, ось інтеграл, відповідно, інтеграл проблемно йому бути від'ємним, тому він має бути невід'ємним. Вказувати нам на якусь певну площу, яка нас цікавить, це теж забігаючи наперед, геометричний зміст інтеграла, в даному випадку це буде ось то як вибудовується красиво той kernel, про який ми зараз говоримо, лише на суто символьно-математичному рівні і на рівні алгебраїчної топології, мовно кажучи. Наприклад, є певні kernel, зараз вже переходимо до більш таких, скажімо, спокійніших речей. Kernel екзампли. По-перше, є квадратичний кернел, який переводить два значення в пару в квадрат. Да? Є якийсь поліноміальний кернел з певним степенью d, який переводить в п'яту, в десяту степень і так далі. Далі є поліноміальний кернел, насправді, да, типу, з мономіалами, але вже мономіли там не чисто, чітко, там якогось визначеної степені.
поліном такої-то степені, а може бути менше. Тобто, по суті, тут ми ще додаємо до цієї пари ще це нескалярне значення одиничка, і воно трошки по-іншому може апроксимувати роздільну знатність на площині або в гіперплощині, потім в просторі. Перцептрон, да, сігмоїда. Ну, сігмоїда, яка накидається на пару, це зрозуміло, тому що перцептрон, ну, звісно, ми ще не розбирали. Знаєте, ми будемо розбирати перцептрон, скажу, на п'ятій чи на шостій лекції. Ну, типу, загалом, да, і там це побачите, але там у нас теж сігмоїда. По суті, чому так? Перцептрон, це ж базова, якби базова частина, базова така дуже перша нейронна мережа. Згадуєте, мовно кажучи, що там у нас є функцію сигмоїда самої, щоб не до одинички, да? І по суті, так само, якщо є якийсь трешхолд, то нейрон запалюється і спрацьовує, і тоді він пропускає далі значення. Якщо занадто маленьке значення, то він просто замирає. І сигмоїд робить якраз це, вона вдає нам значення в цьому проміжку від 0 до одиниці, яке нас цікавить. І це теж, в принципі, ну, все вшито в кернел, який використовується в SVM. Є також самий складний, самий цікавий кернел, який дозволяє описувати dependency, знаходити там, де їх нереально знайти попередніми кернелами взагалі. Це RBF kernel або ж Radial Basis Functions. Виглядає він ось так, є певний параметр бета, який дещо хендлить вперед, ну, знизу, бо ж, ну, додалі можете бачити просто стандартну різницю, абсолютна різниця в квадраті, тобто щось там середньоквадратичне, да, виглядає. Ну, тут не зовсім середньоквадратичне, але насправді це середньоквадратичне, просто це між локальна різниця квадратична між двома семплами. Помножено на певний від'ємний параметр, да, і взяти в експоненту. Це Radial Basis Function, він там прям такі штуки вимальовує крутішу. Але він дуже складний з точки зору обчислювальної складності, і довго рахується. Якщо будете робити домашку з ним, то будьте обережні, ви можете запустити, будете у вас там і довго працювати, і навантажувати, і не факт, що закінчиться, тому що це дуже така складна з точки зору комп'юту штука. Да, це певні, скажімо так, властивості ядер, або ми називати це синтез ядер, синтез кернелів. По-перше, скалярний добуток завжди є ядром, додатня константа теж є ядром, добуток ядер теж є ядром. Бачите, тут це все, в принципі, досить логічно. Лінійна комбінація, якщо кожен коефіцієнт є не нульовим, ну, і не від, точніше, не від'ємним, нуль або більше, і навіть не так, строго більше нуля, тобто чисто додатнім, тоді все хорошо, це теж буде ядро повноцінне. Тобто ви можете там комбінувати, наприклад, і зробити ядро там п'ятої степені, лінійний доданок, потім там плюс третій, плюс другий, плюс перший. У вас буде типу таке комплексне композитне ядро, по суті, яке є лінійну комбінацію. Це теж буде ядро. Да, по суті, функція, що до якої ми застосовуємо, там, наприклад, як фі, яка перетворює в Hilbert space, теж не по ядро. І композиція ядер теж є ядром. Бачите, ми можемо взяти якась композиція функцій, композиція там, якби, ядер. Ну, тут в даному випадку це композиція ядер, тому що К та ядро ми пробуємо визвати, але воно рахується через якесь попереднє інше ядро. Це щось типу лінійної комбінації, але в композитному випадку. Ну, з точки зору такої математики. Це суперпозиція, по факту, виходить. Да, щось я тут не бачу гарних прикладів з SVM. Якщо що, я зараз у нас ще є час, 15 хвилин, я зараз знайду вам гарні візуалізації, щоб ви хоч подивилися. Або, ну, в цьому домашці точно до оглянемо, але по висновкам, давайте спочатку по висновкам. Моделі SVM дозволяє знаходити таку саме найкращу decision boundary, це звичайно називається гіперплощиною, да? Я не знаю чому, але не було інформації про kernel trick. Але окей. Це цікаво. Тут є дуже така цікава штука, як kernel trick. Я про неї розкажу, можливо, навіть якщо не зараз, то на практичній. Kernel trick, який дозволяє от вирішувати. Хоча насправді, думаю, це теж тут мається на увазі, якщо я правильно зрозумів, так. Да.
Це, по суті, як підходити до нелінійно розділених даних, тобто просто знаходити функцію, яка переміщує, мапить в якийсь інший фічер space, і там можна заходити лінійно сепарабельність, мовно кажучи. Таким чином, да, SVM дуже класно працює з аутлаєрами, він їх гарно виділяє, ми це ще побачимо, ви це побачите. Він також гарно працює з незбалансованими даними, тобто якщо у вас є там якась маленька кількість нуликів, всі решта одинички, або навпаки, то він теж гарно буде працювати. Він то, в принципі, дешевий. Загалом ідеологічно дешевий, але є. Але, типу, бачите, тут є нюанс, це лише для інференсу. Коли ви викликаєте якийсь новий семпл там на тестування, тоді він швидко проганяє. Але вчиться він дуже довго і дуже дорого. Там, якби, є до цього підґрунтя, саме квадратична складність, яку ми вже згадували. І це непросто. В принципі, дуже великий варіант кернелів, вибору кернелів, да? Дуже він різноманітний і непараметричний, по суті, але знову ж таки, з цим приходить велика якась відповідальність. Треба вміти його вибрати правильно під задачу, там, або якусь комбінацію, композицію, суперпозицію кернелів. І це теж дуже нетривіальна задача. Іноді це просто, да, там SVC linear, да, але іноді це складно. Як використовувати? Є насправді дуже важливий гіперпараметр CEO, той самий, який всюди фігурував. Він обмежує, як ще раз казав, просто задається вам на початку тренування моделі. Ви його можете підбирати або руками, або ж якимось там randomized searching, або grid searching, це техніки в SQLearn, які допомагають, дозволяють вам насправді працювати з, скажімо так, з крос-валідацією, і під час крос-валідації шукати оптимальні значення, там задавати це цілу сітку параметрів, наприклад, там три параметри по 5 значень кожне, перевірити всі. Бачите, буде складність досить велика, тому що треба ж кожну комбінацію перевірити, але воно перевірить в кінці, прожене і видасть найкращий результат. Наприклад, для C значення таке, для learning rate таке, для чогось там ще таке. Да, треба вибрати kernel, параметри в kernel теж в кожного різні. Наприклад, якщо це лінійний параметр, то там справді їх там так багато тих значень, там їх, по-моєму, майже немає. Якщо це RPF, кернел, це буде складно, там теж треба штучки підбирати, всякі там бети, оті, ще дещо. Ну, загалом, да, треба вміти за цим гратися. І обов'язково, дуже важливо, наголошую, SVM дуже чутливий до, скажімо так, до ненормалізованих даних. Тобто, якщо у вас є там якась задача класифікації або регресії, і у вас є неперервні величини, тобто у вас є якась там, не знаю, фінансові дані, або погода, або кількість людей, або там інкам, або ще щось, і воно, і температура, воно у вас є в всіх різних репрезентаціях з точки зору скейлу. SVM дуже погано буде це працювати, треба все нормалізовувати, треба все використовувати. Якусь простеньку нормалізацію в SQLearn, суть, яка є у вас уже в домашках була, да? От це дуже важливо, як для лінійних моделей, лінь регресія, лог регресія, так і для SVM, причому будь-якого SVM. Якщо не заскилити, буде погано, якщо не віднормалізуєте. Фічі, я маю на увазі. І єдине, що, да, а вже потім у вас підуть дерево рішення, ліси і так далі. Далі вже це можете так спокійніше до цього ставитися, тому що там воно вже нормалізація не грає такої великої ролі, як для SVM, або як для лін-лог регресії, для лінних моделей, тому там вже спокійно. Ну, в принципі, да, з лекцією все. Єдине, що я б хотів все ж таки вам дещо зараз показати. Можете, поки я ще шукаю, задавати питання. Якщо вас щось цікавить. Що знайду? Ну, ви знаєте, можливо. Це питання немає зараз, на хвилинку.
Тут гарно розписано, давайте дивимось. Ну, що якийсь настав шукати, я не знаю, чи знайду свої якісь напрацювання цю штуку колись там з чогось. Ну, давайте подивимося, я знайшов хороший туторіал, такий шоукейс SVM на Кеглі. Кегл, ну, типа, насправді, якщо ви ще не знаєте моє ставлення до Кеглу, я його ніколи не любив, ніколи не вважав його доцільним, але там іноді є хороші туторіали, хороші ноутбуки. Щось типу того, тому це максимум, для чого я можу його рекомендувати. Ну і відповідно датасети там теж є. Датасети теж, скажімо, звідти можна і треба брати за великого бажання. Я вам скину зараз в чатик і зразу ж розшарю, а краще не в Zoom чатик, зразу щоб це у вас було, ви мали чатик, я скину. І розшарю ще раз екран, трошки пройду з вами ключовим моментом, який я ще хотів би показати з візуалізацією. З візуалізацією, що в нас. Так, добре. Насправді, да, насправді SVM. Да, гіперплощина це максимальна, максимум маршинг гіперплейн. Тобто це не просто гіперплощина, а яка з максимальним маршингом розділяє. Якомога більшим, треба максимізувати маршинг. Це раз, можливо, щоб було чітко зрозуміло. Оцей маршинг, ще раз кажу, треба зробити якомога більшим. Площина, то вона там тоненька, а відстані треба максимізувати. Далі. Ну і в принципі, SVM це максимум маржин класифаєр, по факту. Чому саппорт фактори називаються? Теж цікавий момент, насправді, тому що це, ну, типу, це ікси наші, які знаходяться найближче до гіперплощини. Відповідно, коли ми рахуємо відстань від гіперплощини до цих іксів, ми проводимо вектори, тому називається типу метод опорних векторів, вектори, які дають опору, допомагають порахувати нам маржини. Краще. Маржин це ось цей, да, це геп, відділяючий геп між двома лініями найближчих датапойнтів з різних класів. Да, визначається, як це перпендикулярна відстань, да, до лінії. Від лінії, да, від кожної лінії, до перпендикулярної відстані до кожної з точок, яка крайніх точок, ось цих сапорт точок. Да, і цей геп намагається також максимізувати маржин. Так це виглядає. У нас є два класи, тут один, два, наша центральна hyperplane віддільна, і маржин, який, в принципі, взяв, подивився, ага, тут найбільша відстань, тут найбільша супер. А ось це Sport Vectors, я думаю, вони мають на увазі, що, ну, типу, це просто стрілочка, що це, типу, оці точки, це як баля, Support Vector, точка, це Support Vector. Давайте. І так виглядає SVM. Під капотом, да, це те, що ми намагалися розглядати з вами. Да, Maximum Margin Hyperplane, є різні гіперплощини. Є Decision Boundary, відповідно, це наша, типу, W Transpose, але, типу, у нас тут у нас була тета, в них W. Ось тут positive hyperplane, да, бачите, тут плюси, тут мінуси, negative hyperplane. Є проблема з такими от штуками, що я вже казав, що не є лінійно розділимою 2D репрезентація даних зліва, да, тому що тут кола нелінійності. Тому ми знаходимо функцію фі, яка мапить якось в інший простір, в трьохмірний, да, і там вже можна їх розділити. Наприклад, да, 3D. І в 3D Space там буде ось така штучка, яка там в іксах лежать червоні класи, тут зелені зверху лежать там між, ну, десь там виходить ортогонально, да, ортогонально туди, тобто десь на X і X2, Z і X1, ну, всюди, коротше, лежать, да. Просто по Z підняті. І це самий kernel trick, про який була мова, це якраз техніка перенесення в інший dimensionality, в інший feature space. Такі трансформації робляться з допомогою типу кернела, і він змінює там, підвищує dimensions, підвищує dimensionality і робить дані знову сеперабельними. Тут все зрозуміло. Да, основні чотири популярні кернели, з якими працюєте, ну і загалом популярні дійсно лінійний для лінійних даних, полінеміальний для якихось нелінійних, скажімо так, уже вищого порядку, і Radial Basis Function або ж RBF, або ж Gaussian також його називають, да, це дійсно так. І ще також є Sigmoid kernel, типу, ну, ми теж бачили там Sigmoid.
лінійний кернел, по суті, бачите, чітко зможе вам ну, в таких кейсах, тобто ще, можливо, один outlier є, але можна провести там linear kernel. Да, давайте ще раз ще глянемо, що таке. Тренуватися з лінійним набагато швидше, оптимізується набагато краще, ну, типу, лише один гіперпараметр, який регуляризується C. І для інших параметрів, да, для інших кернелів, точніше, треба ще також гаму тюнити. Використовувати grid search, що він буде довше займати, так кажучи. Полінеміальний, да, по суті, у нас тут є вже степінь. Тут дуже гарно видно, наприклад, ці гарні картиночки візуалізовані, сподіваюся, теж видно. Зліва лінійний кернел, бачите, чітко пряма, наша на hyperplane і margin, вліво-вправо. Далі полінеміальний, по суті, він вигинає. І margin є теж вліво-вправо, але типу не лінійний вже. Полінеміальний це був квадратичний. Там степені 5, полінеміальний теж там вже інші вигини, там є два вигини, там чи скільки. Але так, це чисто подивитися візуально. Що ж таке RPF ваш? Ось так це ще раз виглядає. Ну так, да, там по суті негативна різниця, одиниця на 2 сігма квадрат, да, помножена на різниці між X і Y, або X і X шапочкою. Ну, коротше, там різні записи. Я не буду гарантувати, що в нас в лекції прям супер правильна нотейшн, але все одно. Ось є така функція, да, так, ну, коротше, сігма це, ну, візьмемо, що це стандартне відхилення, я так розумію. RBF kernel працює наступним чином. Так само є decision boundary наша, гіперплощина є. Дві, скажімо так, дві половини марджина, і взагалі, він дуже складний в обрахуванні, там є нюанси саме навіть з оптимізацією параметрів, а конкретно в обчисленнях. Ну, сігмоїд виглядає наступним чином, теж є якийсь там linear decision boundary, мовно кажучи, бо non-linear decision boundary під сігмоїду, і в нас, по суті, є гіперболічний тангенс. Це наші класичні значення, типу поля, як в матриці вагів на X, але там ще Y, відповідно, це ще скелеті на параметр альфа додається це. І він теж потрібний, скажімо так, такі задачі, але не всюди. І досить складно його теж тюнити, тому що додаткові параметри, там то теж альфа з'являється, і не так це просто. Показати, як це чисто. Це на практиці більше покажу, як взагалі з цим працювати, навіть по цьому ноутбуку. Але зараз швидко просто покажу, що тут нічого страшного немає. Ви просто імпортуєте з SQL на SVM. Да, SQL на SVM берете лінійний SVC. SVM це загальний клас. SVC це Support Vector Classifier, класифікатор. Є ще SVR, Support Vector Aggressor. Ну і все, ви викликаєте отак, от можете без параметрів, там буде по дефолту лінійний у вас kernel, станом ви так само працюєте, все у вас вже далі є. Ось у вас є, наприклад, SVM з RBF і C100, гіперпараметри, ви передаєте C100, а може там по дефолту йде RBF, я не знаю. Це дуже дивно, якщо вони кажуть, що не дають тут RBF, то може по дефолту в Safari йде RBF, а не лінійний. Ну, можливо, лінійний треба вказувати якраз таки. Тут там, бачите, вони підвищують значення C, отримують інше значення, там 0,98, тут було 0,9832, тут 16, тобто більше зарізано стало. Що це насправді трошки дивно. Все, тут показують, як kernel, бачите, брати kernel до рівня linear. Там є, типу, список словник з всіх можливих кернелів, гіперпараметрів, які вам треба. Зможете з цим попрацювати ну, і на практичній, на домашці. Тому, так. Да. Я думаю, на цьому все, як я обіцяв, не буду затримувати далі, ніж перша година. Any questions? Так, можна питання? З приводу поліноміального кернела або RBF, коли взагалі дані не лінійні, їм потрібен нелінійний розділ, але оскільки є лінійний кернел, чи можна створити частково лінійний розділ? Тобто не поліноміальний розділ, такий не розділ по криві, а розділ як по якомусь симплексу, наприклад.
Да, тут, скажімо, якщо перенесення в вищий dimension не дає повну ідеальну роздільність, то все ж таки можна використати kernel trick, я думаю, для цієї конкретної для цього шляху, так би мовити. Ну, просто чи існує такий математичний кернел, що він був би, ну, якби в цьому плані не диференційований, наприклад, в усіх кутах, тобто, щоб він був такий покроковий чи з відрізками. Прямо з перервною функцією, ну, з функцією з. Ну, можна, будь ласка, показати на Да, слайді? звісно. О, там не на слайді чи на каглі, На напевно. каглі, давайте. Щас. О, там, де було зображення з розділами. Який саме вас цікавить? Вище. Ось тут, ось тут. Так. Ось тут, наприклад, видно, що поліноміальний кернел, він так розділяє трошки в бік, наприклад. А лінійний він такий зовсім пряма. А чи існують кернели? Ну, мені відомо тільки так про ці три кернели. В принципі, бачив, що існують чи інші, вони також якісь специфічні нелінійні кернели. А чи існують лінійні, але покрокові кернели, тобто кернели, які складаються там з розділів, що дозволять створити розділ по якимось таким відрізкам? Да, я розумію, до чого хилиш. Насправді кернелів не існує, але існує інша архітектура Decision Tree. Вона якраз це робить. Ну, ні, ну так, от я до цього якраз і вів, що це був би Ну, Decision Tree тільки, я думаю, так, да. Можна як почитати, звісно. Я Rossifier. не в курсі, чи є така штука саме в кернелах для SVM, але можливо якийсь там Decision Tree kernel, я не знаю. Хто його знає? Тому я не скажу, але да, питання хороше. Точно це інша архітектура робить, але SVM не знаю. І тоді ще одне питання. Є Decision Tree, але у них бувають нелінійні листки. Чим тоді воно відрізняється від SVM-а? Нелінійні листки. Ну, нелінійний розділ там буває. Тобто, наприклад, найкласичніший приклад, здається, Decision Tree з поворотом, тільки, ну, там, наприклад, X плюс Y, але плюс якийсь rotation. Але ж був якийсь навіть приклад, що якщо ми введемо просто там, наприклад, XB, ну, там фіча якась там, фіча більше нуля або менше нуля, наприклад, чи по константі там. А якщо, наприклад, ми ще введемо якусь нелінійну функцію на листку, там нелінійна функція від фічі з вагами. Було у Кліхера на Ютубі, здається, навіть такий момент, що ну, ці нелінійні Random Forest це Neural Networks, але чи можна їх тоді описувати як оці свіми? Це дуже хороше питання. Я щось таке теж у Кліхера пам'ятаю. І я точно знаю, що в мене, ну, як не знаю, чи буде, чи ні, колега мій досліджувати на PhD себе питання нейронних рандомних лісів. Але там, да, там це дуже тісно перегукується. Там питання визначені, і я думаю, що чисто з інтуїтивно-практичної точки зору, якщо є в листках якась нелінійність, то дерево, ну, точно, то я думаю, можна знайти відповідник в SVM з якимось певним специфічним, ну, специфічним, нестандартним кернелом, скажімо так. Але я просто, да, знову ж таки, я не фокусувався ніколи на табличних даних і на моделях ML класичних, тому я більше не скажу. Треба дивитися. Ну, просто вся проблема SVM в тому, що це здавалось би універсальний алгоритм, ну, один із універсальних алгоритмів, але у нього є проблема в тому, щоб підібрати гарний кернел. Да. А Це от точно. і все інше зводиться там до апроксимації цього самого, ну, кернела, який ми намагаємось підібрати. А от якби, ну, і відповідно через це ми можемо ну, дещо сповільнюватися, скажімо так, Да, ти при архітектурі. уявив, що треба, що взагалі існує
безмежна комбінація кернелів, безмежний сет кернелів там з будь-якими нюансами, і можливо було б прикольно, я не знаю взагалі, чи це хто займається, чи це актуально, але повирішувати задачу щось типу Neural Architecture Search, але для кернелів, для SVM. І тоді зробити, мовно кажучи, з такого псевдо-ультимативної моделі, як SVM, зробити реальну ультимативну модель, яка там за якийсь там час може за рахунок якогось інпут-програми, ну, інпут-серчу, знайти тобі оптимальний кернел для твоїх даних і все. Але, так, да, це дуже нетривіальна задача, мені здається. Я не впевнений, що вона взагалі NP повна. Ну, типу, там це все перевірити, тому дуже складно бути, я не знайшла саме ідеальний кернел. Але, так. Да. Ну, тобто простіше створювати там оце гріді дерево, ніж підбирати такий ідеальний кернел, який би швидко так працював. Я думаю, так, да, я думаю, чисто, якщо брати середньостатистичного дата-сайентиста, то йому буде набагато простіше з деревом, аніж з SVM. Поясню чому, тому що з SVM можна було б це підбирати, якби в тебе був там великий, дуже великий досвід саме цієї моделі. Якби був ти там, мовно кажучи, не DES-інженером, а там SVM-інженером, тоді так. Да. Але все одно, я думаю, що тут просто кількість затрачених сил, ресурсів і часу на те, щоб підібрати в SVM, вона того не варта, краще вже обійтися деревом. Добре, і ще тоді останнє питання. Uh-huh. Чи десь використовувався SVM в контексті штук, які йдуть на Deep Learning? По типу аудіо чи, ну, зображення, наприклад? Слушай, я знаю, використовувалося точно в статтях 2017 року в розрізі sequence-to-sequence моделей, як класифікатор, як ще щось там для обробки ML-спектрограм для аудіопроцесінгу. Ну, типу, дуже старі юзкейси були, пам'ятають, там, з комп'ютерним зором, але зараз прям так, щоб щось було на слуху, не знаю. Це більш застаріла технологія, ну, відносно застарілий підхід. Скажімо, він інколи себе виправдовує дуже гарно, коли у нас задача табличних даних діп-лернингу, він був лише складовою, він ніколи не був core. А це, власне, проблема, тому що якщо він не в основі, над ним не працюють, його не розвивають. І менша ймовірність того, що він там далі за якийсь невеликий проміжок часу не перестане бути обсоліт або ж застарівшим. Зараз поки що не знаю його стан, це треба окремо, ну, типу, мені б можливо поцікавитися, що там відбувається, але як бачиш, ну, тут навіть ті самі дерева створили дуже велику конкуренцію, краще витіснили це все діло. Я вже не кажу про бустинги і про ліси, тому так. Да. Добре, дякую. Окей, може ще питання? Немає. Ігут, всім дякую за лекцію, трошки затрималася питанням. Але нічого, давайте зустрічаємося за 20 хвилин на практичній. Да, всім дякую. Дякую. Дякую.